Першокласник Олег Шквира старанно виводить літери іноземної мови. Хлопчик тільки вчиться писати англійською. Заняття відвідує недавно, але вже має перші успіхи. Вже навчили вчити алфавіт. І скільки ти вже літер знаєш? Ну, я поки що тільки три вивчили. Класно, а які? ABC. Олег – учень гуртка молодшої групи з вивчення англійської у Вінницьких хуторах. Загалом у програмі вивчення іноземної мови є три підгрупи для певної вікової категорії. І в кожній своя індивідуальна програма. So, how are you today? I'm good. Okay, Marta, are you ready? Okay, how are you today? Підбираємо матеріал згідно вікової категорії. Загалом ми займаємося по книзі Fly High. Намагаюся підібрати цікавий матеріал, тому що дітки все-таки маленькі, якісь відео, ігри згідно їхнього віку. Звісно, менших потрібно більше інтерактиву, тому що їх важче зацікавити. Але якщо правильно підібрати матеріал, я думаю, будь-яку дитину можна зацікавити. Безкоштовні уроки іноземної від ВінСмарт-центру у Вінницьких хуторах викладають 2 місяці. Окрім англійської, діти мають можливості займатися у творчих майстернях та готуватись до школи. Тут у нас є англійська мова, творчі майстерні і дошколярик, які є безкоштовними. Тобто, якщо людям зручно сюди приїжджати, вони можуть приїжджати сюди і займатися безкоштовно на цих гурточках. Заняття триває близько години, 2 рази в тиждень вони можуть приходити і займатися. Гуртки, які допомагають дітлахам опанувати англійську або займатися творчістю, відкрили ще у 2 селах громади – Писарівці та Десні. Розклад та набір у групи є у соцмережах ВінСмарт-центру. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».